5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Поїхали! Ну що ж, друзі, продовжуємо говорити про те, як бути впевненим у собі. І ось ще одна така цікава і чудова порада. Заохочуйте себе бути впевненим у собі, у своїй книзі «Як зробити свій день хорошим», говориться. Використання сили біхевіоризму для трансформації робочого життя – консультант з питань управління та виконавчий тренер Керолайн Уебб пояснює, що навіть невеликі підказки можуть мати значні наслідки для нашого мозку. Вона пише: «Деякі речі гарантовано змусять ваше серце завмерти. Наприклад, фраза «двогодинний конференц-зв'язок». Вона згадує одне цілкове дослідження, в якому група добровольців під час виконання завдань була одягнута в лабораторні халати. Так що ж тоді відбулося? Вони зробили вдвічі менше помилок, ніж ті учасники експерименту, які були одягнені в звичайний одяг. Мабуть, такий результат був досягнений завдяки асоціації між халатами і високою успішністю. Коли досліджуваним повідомили, що білий халат належав художнику, їхні показники успішності впали. Справа не в тому, що ми всі повинні носити халати для досягнення великого результату, але ми можемо використовувати таку нашу сприйнятливість. Наприклад, включайте саундтрек до бродвейського мюзиклу «Гамільтон», коли ваша робота не може зрушити з мертвої точки. Варто зазначити, що це не тільки музика отримує в нас від негативних думок. Ця вправа також нагадує нам, що композитор Мануель Лін Міранда поклав роки праці, щоб написати проект своєї мрії. Як ти вважаєш, може все ж таки асоціація з чимось таким позитивним впливати на наше життя? 100%, тому що ти порівнюєш досвід взагалі світовий досвід суспільства, когось досвід, приміряєш його на своє життя, приміряєш його на свій досвід і робиш певні висновки. Чи ти хочеш, щоб в тебе було ось так і ось так, чи навпаки, ти хочеш, щоб ось так не повторилося в твоєму житті, і ти повинен зробити щось для цього. Тому я вважаю, що дуже класно, коли чийсь досвід, чийсь приклад може послужити тому, що я буду будувати на цьому, ну не прямо будувати, мабуть, своє життя, але якісь принципи дійсно на цьому зосереджувати. Знаєш, я згадав такий приклад одного разу. Автор пише, каже, якби вам сказали, от зробіть якусь велику справу, і ви розумієте, що ви безсилі в цій справі, так? От, а тобі кажуть, от, ну треба зайнятися благочинністю. І ви кажете, ну та я не вмію це робити. І коли тобі кажуть, що мати Тереза буде твоїм просто напарником у цій справі. Твоє відчуття до цього. Та, ну, зрозумієш, з такої людини я готовий гори зрушити в цій сфері. Або коли тобі говорять, от давай будь найкращим там якихось у спортивних досягненнях, знаєш, там десь по якійсь боротьбі там чи ще десь. І ти кажеш, та ні, я не можу, я слабкий. А коли тобі кажуть, твій тренер буде там Арнольд, розумієш, і ти розумієш, що це людина, яка досягнула якогось успіху там в бодібілдингу і так далі, і ти зможеш з ним. Тобто, знаєш, коли є професіонал в цій справі, ти розумієш, що з ним тобі тоді не страшно. Тому що в тебе є приклад. І людина з досвідом, яка в будь-якій ситуації, яка б тебе не була, вона тобі допоможе обов'язково. Ось от і все. Так, друзі, хочеться дійсно, знаєте, як би дивним це не звучало, але закликати нас всіх до одного. Щоб мати дійсно впевненість і рухати ці гори, знаєте, або ці велетні, які стоять на нашому житті, я бажаю, щоб завжди з нами був Христос. Чому? Тому що Ісус – це той, хто ніколи, як то кажуть, не проігрував, який не знає, що таке поразка. Тому що Ісус кожного разу перемагав. Так написано. От, і нехай вашим порадником, друзі, і чемпіоном буде Ісус. І в той же час люди, навіть які звичайні люди, які досягнули великих результатів, надихайтесь від них, беріть цінні уроки, друзі, і йдіть з впевненістю уперед. Пісня про неймовірного Бога лунає далі в нашому ефірі. Доброго ранку, друзі! Людину терпів і нас
заслуги твої, нагорода лиш тобі. Краплинки океану твоєї милості. Неймовірний ти, кохаю тебе. Дивовижний Бог ти, в своїх планах на все незбагненний ти. Розумію, мого життя. Кому своє серце для дивовижного царя, якого дію не розумію, інколи плачу я. А знаю, що він завжди є правий. І хто я такий, що він мене полюбив? І хто я такий? Тому що кохаю, і лиш небі там в повноті я пізнаю тебе у всій красі. Бачити тебе я бажаю, обняти міцно. Тому що кохаю, і лиш небі там в повноті я пізнаю тебе у всій красі.